тисячі до 10 тисяч доларів. Хто б міг подумати, що такі суми примудряються відкладати на чорний день наші пенсіонери. А заїжджий аферист Російської Федерації про це добре знав. І спеціально приїхав заробляти на наших літніх громадянах. Подивіться, як довірливі люди ведуться на класичне шахрайство. Будьте пильні і не потрапляйте на такий гачок. Подружжя з Миколаївщини повірило негіднику, але вивело на його слід поліцейських. Як міг він відповісти на той лихий телефонний дзвінок? 69-річний Федір Миколаєвич із Южноукраїнська і досі себе картає. Дочка попала в аварію в місті Харкові і зараз знаходиться в тяжкому стані. Знаходиться в клініці, в частній клініці. І срочно треба гроші переслати, гроші для лічення і для операції. В сумі 160 тисяч. Невідомий представився лікарем і сказав, що гроші треба передати його асистенту. Оговтатися часу не було вже. За кілька хвилин у домофон дійсно подзвонили. Тоді ж асистент лікаря забрав у дідуся усі заощадження – 10 тисяч гривень та 2 600 доларів. Деньги збирались для того, щоб пішли на лічення, тому що тільки пройшла операція. І тільки коли шахрая вже й слід захолов, пенсіонер збагнув зателефонувати доньці. Звісно ж, вона була живою, здоровою і негайно повідомила про все до поліції. Аж не віриться, але афериста таки вдалося вирахувати. Буквально за кілька годин його знайшли у Вознесенську. Це 37-річний росіянин, який вже мав проблеми із законом. Чоловік одразу ж почав клеїти дурня, мовляв, гадки не мав, що й до чого. Просто попросили забрати гроші. Просто сказали адрес. Ну все, він мені відкрив двері, я піднявся на етаж. А коли ти зайшов в квартиру, він мені віддав гроші, віддав этот самий листик такий просто. И все. Сидевший, да. Откуда мне звонят, я не знаю. 10 тысяч они мне дали просто и все. Натомість у поліції не вірять, що чоловік не здогадувався, який мерзенний злочин коїть. Відомо, що керували діями виконавця, ув'язнення, які зараз відбувають покарання на непідконтрольній території України та за сприяння адміністрації установи виконання покарань. Грошові кошти потерпілих одразу переводились на рахунки організаторів. Мало того, може виявитися, що затриманий причетний до щонайменше двох десятків аналогічних злочинів. Нещодавно до поліції Миколаївщини поскаржилися пенсіонери, у яких видурили 10 тисяч доларів.